Сьогодні, 7 квітня, на трасі Кіцмань-Чернівці поблизу села Вителівка сталася дорожньо-транспортна пригода. За попередньою інформацією, водій автомобіля «Мерседес Віто» не впорався з керуванням та протаранив припаркованого на узбіччі вантажівку. За інформацією очевидців, водія «Мерседеса» врятували подушки безпеки, але не відбулося без травм. Як стверджують свідки події, водія на кареті швидкої допомоги було госпіталізовано з травмами обох кінцівок. Правоохоронці від коментарів утрималися.